Вітаю, шановне товариство! Сьогодні в нас будуть пошуки у лісі. Можливо, нам сьогодні вдасться знайти багато чого цікавого та різноманітного. Тому сідайте позручніше. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, а ми розпочинаємо. Слава Україні! Ну що ж, друзі, є в мене монеточка. Ось вона. По-моєму, якийсь царизм. Дивіться, яка малесенька. Груба за товщиною. Ну що, давайте спробую її відмити і вам, звичайно, що покажу. А ні, друзі, це нас напівбитих 15 копійочок. СССР. Забираємо для кількості. Ну що, друзі, повернувся на ту саму територію, де в минулому разі був. Пройшовся там низочок, там взагалі нічого немає. Ну і нічого страшного, тут і взагалі величезна територія для пошуку. Поки взагалі не перспективно, ну подивимося, що далі мене очікує. Так що, друзі, сідайте позручніше, слава Україні, і ми розпочинаємо. Поїхали. Так, сьогодні у нас чомусь небо захмарене, друзі. Але дощу якби не має бути. І дивіться, що мені трапляється. Ви тільки гляньте, пряжечка. Пряжечка. Ще й плюс старесенька. Так, вона старесенька, друзі. Гляньте, зараз спробую її більш-менш відмити. Ну і, звичайно, вам покажу. Платина гарна, така вже завана, я вже бачу. Ну, зараз відмию, подивимося, що це таке. Часу в мене доволі так мало, так на швидку руку раз-раз, і ось така у нас пряжечка. Цікава, старесенька, яку ми, звичайно, щось забираємо. Продовжуємо далі. Непогано, друзі, у нас це все виходить, вже є гарна зачетна знахідка. Я думаю, що це ще не кінець сьогоднішньої історії, так що сідайте позручніше. А ми шукаємо далі. Ну що ж, друзі, черговий у мене був сигнальчик, і дивіться, що випадає. Ось такий ключичок. Ну, тим не менш, старесенький, це 100%. Забираємо. Народ, це просто здріти можна. Я знайшов таке, що ви собі просто не уявляєте. Я не можу кричати. Блин, в мене такі емоції беруть, адреналін. От зараді цього я адреналіна і ходжу, і шукаю. З одної сторони люди, з другої сторони люди. Я вам зараз все покажу, друзі. Зараз все покажу. Довго я її шукав, думав, що це таке. Але ви тільки гляньте. Ви щось бачите тут? А ви добре придивіться. Ану. Ви маєте це побачити. Легасенько, друзі. Опа, це просто створити можна. О, який масивний, який масивний. Нижньої частинки немає. Дивіться, який відбиточок, ви тільки гляньте. Йолки-палки, я просто, не то що в шоці, в мене емоції просто переповняють, друзі. Мене просто переповняють, зараз я спробую його помити. І вам покажу, ну це просто щось з чимось. Ну що ж, друзі, відмив. Не знаю, чи варто його мити, чи не варто. Поки я мою, бачу, деякі детальки відвалюються. Напевно, скоріше за все, що не варто його мити. Хай гучі залишиться так, як є. Ви тільки гляньте. Оце масивний. Я ще ніколи в житті такого величезного масивного не знаходив. Оце да, друзі. Забираємо та продовжуємо далі пошуки. В цьому місці, друзі, треба приділяти більше уваги. Знаєте чому? А ось у нас частина браслета. Я більше, ніж впевнений, що це у нас частина браслета. Ви гляньте тільки. Опа. І здається срібло. Або я, друзі, помиляюся. Зараз саме найкраще візьму відмию та вам покажу. Здається, що срібло. Або я помиляюся. А ні, друзі, не помиляються, це все-таки на срібу, і це у нас лише малесенька така частинка від браслета, ви тільки гляньте. Ось ці рисочки, які гарні. Гарні, гарні, гарні. Вау, непоганий такий шматок. Так, срібо, бо бруд відходить капітально. Ну що, непогана знахідка, друзі, забираємо та продовжуємо далі шукати. До речі, зараз вам дещо покажу. Я вже, друзі, не знаю, яка це вже за кількістю серво, ви тільки гляньте, не знаю, чи покажеться вам чи ні. Вже третє, напевно, чи четверте за сьогодні. Уявляєте собі? Ну, я думаю, що воно не старесеньке, а ви як гадаєте? Ну, таке. Піде на металобрухт. Ну, а ми продовжуємо, звичайно, що далі шукати. Якась погода дуже непередбачувана тут. Знаєте чому? Тому що сонечко зараз взагалі щось темно стало. Ну, сьогодні дощу не обіцяю, так що ми продовжуємо далі шукати. Хочеться ще чогось старесенького, та й... Ну що ж, друзі, є в мене черговий сигнальчик, я його вже викопав і хочу зробити таку солодку розпаковочку. До речі, до цього в мене попалася буратосіна. Десь який відбиточок залишився, ви тільки бачите. Ну це у нас, скоріше за все, ось. Дві копійочки, напевно, до реформи. Не напевно, а вони такі є, друзі. Опа, дивіться, як гарно такого виблискують.
відчищаються, точніше. І так, друзі, промовив на швидку руку, тому що немає на вже часу, 1953 рік, ось таких дві копійочки. Ну, в принципі, нічого такого особливого, напевно, хоча я в їхніх різновидах якби не розуміюся, на це потрібен час, щоб сісти і вивчити кожну монетку. Ну що, а я продовжую далі свої пошуки. То ще, друзі, насправді ще є що ходити і ходити. Дуже велика територія, так що за день її повністю це 100% не обійти. Ну і тут, що мене саме більше радує, то це, напевно, те, що тут є різноманітні знахідки, тобто різних культур. Боратосіна попалася Польща. Можливо, ще якесь срібло попадеться. Ну, наголошую, можливо. Ну, ми будемо рухатися до цієї цілі. Продовжуємо далі пошуки. Ось бачите, друзі, там я був знайшов дві копійочки. Що ви думаєте, буквально трошечки, десь 2 кроки. І був у мене сигнальчик і вилітає, і це в нас вже 1 копійочка, 1955 рік. Ось така. Ну, в принципі, нічого такого особливого, розумію, але мушу вам щось показати, щоб було повноцінне відео. Ну, в принципі, до реформи ще плюс-мінус може бути. Ну, після реформи це вже пісня не про що. Ну що, забираємо та продовжуємо далі пошуки. Перейшов я, друзі, на іншу територію, і що ви думаєте, є в мене сигнальчик. Ну і зараз будемо розпаковувати разом. Ви бачите, і я вже бачу, що це. Це у нас обручка або перстень. На превеликий жаль, він що? Розломатий, так, розломатий. На превеликий жаль, друзі. Ось таке. Забираємо та продовжуємо далі шукати. До речі, друзі, це ще не все. Є в мене тут ще деякі знахідки, зараз я вам покажу. Думаю, покажу. Здається, одна частина від бобінчика нижня і наша одна українська гривня. Розумію, друзі, можливо, нічого такого особливого, але знахідки в нас є. Не розумію, чому, але ось ці гривні, так, гривня там дві, вони так паршиво звучать, що я навіть не знаю. Час від часу би копав і не копав такі. Цікава тут територія, наприклад, тому що, тут і попадається, дивіться, хто шурфив, той знає домові ями, що це. І знаєте, друзі, був у мене сигнальчик. Я його вже, звичайно, викопав, ви тільки гляньте, відбиточок залишився, ось він. Ну, сигнал був взагалі паршивий, я не знаю, як його так викопав, напевно, що воно ребром стояло. Давайте разом відмиємо та подивимось. Хотілося б, насправді, сьогодні, друзі, знайти якусь Польщу середньовічну, хоча б якесь срібло. Ага, це у нас, друзі, 1 копійка капуста. Так, саме вона, в принципі. В принципі, друзі, ось така в нас монеточка, відмив я її, ось така, 1 копійка. Ну добре, продовжую далі шукати, на цьому не буду зациклюватися, хочеться знайти щось цікаве. Є в нас, друзі, ось тут гарний сигнальчик, давайте разом купнемо. Є в нас щось ось тут, давайте дивитися, друзі, разом. Вмикаємо нашого пінпойнтера. Ого, йомою, ви тільки гляньте, яка шайба, друзі. Який кругляшочок. Ви ще гляньте, це, напевно, що 3 копійочки в нас Миколи другого. Хоча я не впевнений. Дивіться, яка шайбіна величезна. І що, як на стан? Напевно, що незадовільний. Ну, зараз пробую, друзі, краще його відмити, щоб подивитися разом. І що я, друзі, можу сказати? Взагалі нічого в нас абсолютно не видно. Ну це у нас 3 копійки Миколи другого. Плюс-мінус, ось бачите, ось видно, що це у нас 3 копійочки. Я не знаю, чи вам передасться камера. Ось, бачите, троєчка. 3 чи 5 копійок, я ще й вже сам не бачу, друзі. Ну, шайба якби величезна. Вроді би 5. Бог його знає, потрібно чистити. Так водичка не бере. Я трошки, друзі, був прогулявся в тій стороні, і, в принципі, є деякі монеточки. Не знаю, чи комусь буде цікаво чи ні, але це в нас 1 радянська копійочка 74-го року, наших 10 копійочок українських. І ось така, друзі, боратосіна. В принципі, ось таке. Монетки є, якщо чесно сказати. Дерево ще трошки мокре, насправді, друзі, в нас зараз йде дощик. Такий чуть-чуть морочить, можна ходити, але, напевно, що ненадовго. Ну що ж, друзі, на превеликий жаль, вже змушений закінчувати сьогоднішній свій коп. Ще би, насправді, би ходилося, але дощ вже настільки сильний починається, що це просто капець. Ну що, буду неодмінно зараз вдома і покажу вам свій результат, тому що не потрібно зволікатися, потрібно виїжджати з цього лісу. Ну що ж, друзі, в принципі, вже завершення сьогоднішньої нашої історії. В принципі, я задоволений копом. Оцей хрестик, це взагалі бомбезне, його потрібно зберегти, а тобто від подальшого руйнування.
Я вже знаю, що я з ним зроблю. Так що вже в кінці якось вам покажу окремо заснімлю відеоролик, бо тому що його потрібно рятувати. Він буде сипатися, руйнуватися. Ну і що, в принципі, ось такий результат. Там, бачите самі монеточки, радянщина. Ось частина браслета мене дуже сильно порадувала. На жаль, це не срібло, лише посріблення. І ось частина пряжечки. Ну, в принципі, що вам буду казати, друзі, ви самі все бачили. Тоді на все добре, до побачення та бережіть себе.